Всім привіт! Сьогодні у нас то же саме 28 березня. Знаходимося в місті Кіровоград, не Кропивницький. Для мене він завжди стається Кіровоградом. Ось ЧП трактору запчасть. Вулиця Родимцева, 92. Ось їхня реклама на воротах. Так, по роботі, по циліндру, по підйомнику, тобто по зілу. Я просто... А, ось вона стара кришка. Вона була заварена повністю і все заварене. Зрізали, поміняли кришку. Поміняли шар. Штоки, скільки змогли, стільки от полірували їх. Я просто не зробив ні відео, ні фото, ні той самий. Воно було... І переробили на мені. Ой, я вас і не той самий. Та відео по підйомнику ж по зілу. Та я ж бачив, ти ж скидав. Так, да. І трошки шліфонули, ви кажете, кожен шток. Потім ви казали, що нарізали канавку і... Канавку, як вона ця? Манжети поставили. Поліукарбонатові? Чи поліуретанові? Поліуретанові, кажу, поліукарбонатові. І манжети ті всі, щоб ці є, поміняли, так? Я так правильно поняв? А, фото є, да, фото є. Этот самий. Служитиме довго і нудно, якщо буду варити нормальне масло, правильно я розумію? Як робити з ним? Я зрозумів вас. А, і саме головне, що по роботі, по ціні, оця вся робота коштує 8,5 тисяч, правильно? Ну і заміна ж вмісто цього металолому. Да, це я сказав, вот що шар із гайкою відкручується все. Тут знімаєте стопорне колечко, якщо начина сильно люфтить. Зараз усе воно... Там же десь масленка збоку, так? Да? Не забувати мазати його періодично, правильно? Все прочищено. Надо, зняли стопорне колечко, підтягнули гаєчку. Угу. І поставили... Бо там люфти, я пам'ятаю, були просто... Шаталися, ну, як... Ну, все, попробуйте. Ну, да, я вже бачу. Це затягували, а ставили під смазку. Угу. Бо я мог затягнути, що ви його отак візьмете, ви його не провернете. Лишній знос і все правильно, не треба, да. Не провернете. Це все. І шар новий, і шліфували там. З тої сторони ж нічого не трогали, правильно? А з тої сторони нічого, а що нам? Нам просто ми ж... Шток, щоб поміняти манжети, і за цієї хуйні не витягнеться. Що не витягнеться шток, я зрозумів. А тут можна, ну, правда, там затягнуто, блін, все одно не розкрутиш. Що? А тут же ж заварено, що його не... Та я ж знаю. І шар був приварений, що його ж і шар не викрутиш з циліндра. Угу. Ніяким макаром. Добре, я вас розумію. І ще раз зроблю їм рекламу. Ось їхні візитки, телефони. Адрес я на в'їзді там показав, де заїзд, бо тут Google не показує, тут специфічний заїзд. В общем, роблять вони все тут. І радіатор, алюмінієвий, масляний, гідравлічний, я там привозив, вони варили його. Потім він тут розказував, показував, я там предыдущих відео знімав, робе шестерні з нуля, там любої сложності роблять. Підйомники, все навісне, все вони оце роблять. Циліндри, головки він ще показував. Ну, головки за дешеві не беруться, беруться тільки за дорогі, бо там казав, що матеріал, ці інструменти, чи що там, в общем, приспособа дорога. Тобто, де 240 вони не візьмуться, тільки там якоїсь іномарки, я так зрозумів. Ну, якось так, всім удачі, всім пока.